Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів. Цьогоріч Миколаївщина отримає вдвічі менше грошей на утримання автомобільних доріг області. Учні молодших класів відтепер не харчуватимуться у шкільних їдальнях за бюджетні кошти. Активісти продовжують слідкувати за чистотою у Матвіївському лісі. Цьогоріч Миколаївщина отримає вдвічі менше грошей на утримання автомобільних доріг. На цьому наголосив голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков. Гроші представники влади планують брати у Світового банку. Якщо правильно оформити звернення, створити проєктно-кошторисну документацію, то є можливість отримати додаткові 240 мільйонів гривень. Цього вистачить лише на поточний ремонт доріг. Попытаемся это сделать. В худшем случае не получится, будет так, как есть. Если получится, у нас будет шанс, что мы получим очередной транш раньше времени. Але для цього облавтодор має 27 січня захистити свої проекти із ремонту дорожнього покриття у Міністерстві інфраструктури України та затвердити бюджет підприємства на 2016 рік. Проте на сьогодні нічого не готове. Я вважаю, що ми повинні пригласити депутатів, щоб ми провели таке достатньо веське совещання по Миколаївській області, будівництву, ремонту, виділенню средств на проекти і подальшого фінансування наших проєктів. Як планують виходити із кризи представники облавтодору і які ще шляхи знайдуть представники координаційної ради, ми розповідатимемо у наших наступних випусках ТНМ. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. За оперативними даними, в містах та районах Миколаївської області на період сильних морозів розгорнуто роботу 300 пунктів обігріву, 170 пунктів збору та видачі одягу, 142 роздачі їжі. У 5 територіальних центрах надання соціальних послуг міста Первомайська, Баштанського, Доманівського, Березнегуватського та Новобузького районів функціонують 5 кімнат нічного перебування. Аналогічні пункти обігріву для порятунку від лютих морозів встановили і в сусідньому Херсоні. Репортаж наших колег з телерадіокомпанії «Скіфія». По всій території Херсонської області цього року облаштували 12 пунктів обігріву. Тут можна випити гарячого чаю та знайти затишок. У Херсоні встановлено лише один пересувний намет на вже традиційному місці – по вулиці Блюхара, 12. Такі палатки, ну, ті, що надають підрозділи Головного управління ДСНС України Херсонській області, забезпечуються такими, ну, протаплюються, щоб там було тепло. І за допомогою місцевих органів влади, це можуть бути районні адміністрації, міські виконкоми, звичайно, вони забезпечуються харчуванням, гарячими напоями, щоб люди могли зігрітися у холодну пору року. Минулої зими пункти обігріву почали працювати ще наприкінці грудня. Цьогоріч завдяки теплим зимовим дням робота над облаштуванням наметів тільки-но почалась. Традиційно місцеві органи влади спільно з МЧС спочатку ведуть підготовчу роботу, потім розворачують, тоді, коли определяється взаємно необхідна дата, пункти обігріву, так називаємо. Не виключенням є і цей рік. Уже проведены подготовительные работы по созданию таких пунктов как минимум в двух местах по улице Блюхера возле одного из административных зданий МЧС и на улице Рабочей. Цей намет вже став традиційним. По вулиці Блюхера його встановлюють щороку. Всередині – столи та лавки. Як і минулого року, ліжок тут немає. Не встановили ще й біотуалет. Та, власне, відвідувачів поки не було. Рятувальники кажуть, все тому, що пункт обігріву не забезпечили харчуванням. На Блюхера 12 біля аварійного рятувального загону було розгорнуто палатку для обігріву людей без місця проживання. Харчуванням, туалетами, згідно плану, буде займатися міська рада. Поки люди не зверталися, я думаю, в зв'язку з тим, що поки було відсутнє харчування, тільки харчування появиться, значить, ну, як кажуть, сарафани радіо передасться, і люди, я думаю, будуть тут знаходитися постійно. Тобто будемо надавати і медичну допомогу, так як і в тому році, і гарячу воду, гаряча вода у нас є, у випадку необхідної подальшої допомоги також будемо надавати подальшу допомогу. Ці пункти створені не лише для безхатченків. Відвідувати їх може будь-хто. Проте все ж переважно візитерами таких закладів є люди без постійного місця проживання. Дехто просто приходить, обігрівається та йде. Проте є й такі, хто цілодобово перебуває у пункті обігріву. Аліна Олефір, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія».
З нового року мешканці однієї з 5 поверхівок в центрі Миколаєва з мисками і ганчірками в руках. Все через аварію у системі опалення. Квартири затопило майже 2 тижні. Хто винен, дізнавалися наші кореспонденти. Квартиру Ольги затопило 1, 2 січня. Відтоді жінка змушена щодня збирати воду, що тече зі стелі. Вже з внешньої сторони по проспекту Леніна мокра вся стіна. ЖЕК нічого підприняти не може. Отак от ми Новий рік зустріли з мізками, з визиванням аварійок, з постійними нервами. Трубу прорвало між стелею та підлогою 4-го поверху. З вулиці добре видно, де саме сталося протікання. Жінки звинувачують в аварії сусіда зверху, у якого в стіні замурована труба опалення. Чоловік тривалий час не пускав до своєї оселі ремонтників, а вода тим часом проклала шлях до квартири на 1-му поверсі. Максимум, що не зробили, це перекрили стояк і відключили отоплення з 5-го етажа на кухні. От, на цьому все закінчилось. Сусід зашил стояк в стену і говорить, що у нього все в порядку, а нам вся вода льється на голову через перекриття. Сам Олександр подібні звинувачення відкидає. Стверджує, коли придбав квартиру, труба вже була замурована в стіні. Тут проблема не в стояке, що він зашив. Проблема в тому, що він якби потік між межполя, там 2 метра, і цю проблему треба вирішити. Для цього треба вибити Олю, треба вибити у мене, і ось цей кусок труби, апендицит, ось це поміняти. Після тривалих сварок з сусідами Олександр готовий йти на компроміс та розбивати підлогу, аби замінити трубу. Сьогодні вже розшились, матеріали куплені, роботи будуть проводитися сьогодні, завтра. Так як вона, скажімо так, не дишить, десь з'явилася якась раковина в трубі, не можна сказати, що вона порвалась, просто невелика дірочка. Стару трубу вже демонтували, на її місце поставили нову, пластикову. Та господарка однієї з залитих квартир має намір подавати до суду на недбалого сусіда, аби той відшкодував збитки на ремонт стелі та стіни в її квартирі. Юлія Анісімова, Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Відтепер учні молодшої школи харчуватимуться у шкільній їдальні за гроші батьків. З міського бюджету фінансування обіди лише для пільгової категорії дітей, котрі навчатимуться у 1-4 класах. Оксана – мама 2 хлопців. Про нововведення дізналась з інтернету. Вчителі навіть не проінформували батьків про таку новину. Відтепер має більш ретельно контролювати процес харчування своїх дітей. Честно скажу, что очень сильно восприняла тяжело эту новость. Была до глубины души возмущена, потому что это стало проблемой, ну, как бы номер один на сегодняшний день для нашей семьи. Я как бы сотрудник, который работающий в государственной, ну, как бы службе, и для меня на данный момент думать о том, чем как бы ребенка кормить на завтраке, что ему дать с собой, ну, то есть стало целой проблемой. Син Марії приніс зі школи 2 зразки заяв на ім'я директора. Так би мовити, вибір надали. Або вона дає сину обіди в школу, або ж гроші, щоб сам зміг купувати їжу. Я считаю, что, ну, наверное, это неправильно, потому что маленьким детям, если взрослый ребенок, ну, те дети, которые постарше, они могут как-то, я не знаю, ну, потерпеть как-то, или, может быть, с собой как-то более осознанно брать. Вот таким малышам, конечно, стоило бы все-таки продолжить питание в школе. Ми виїхали в одну зі шкіл міста, аби поспілкуватись з директором навчального закладу. Жінка розповіла, що батьки особисто до неї з претензіями поки що не звертались. Директор разом з батьківським комітетом зараз працюють над вирішенням проблеми. Для нас неожиданно это все было. На сегодняшний день обед стоит 8 гривен 10 копеек. Это первое, второе и третье. Вот. И, конечно же, мы пытаемся этим обеспечить. Заинтересованы мы в том, чтобы кушали дети абсолютно все, особенно начальная школа, потому что они были у нас к этому приучены. У школі номер 53 працює буфет з випічкою. Окремо можна придбати напій або гарячу страву. Комплексний обід коштує близько 7 гривень. Їжу тушать або варять. Сиру та смажену школярам не дають. Сьогодні дітки їли у нас свіклу тушену в молочному соусі, суп крестьянський з рисовою крупою, картофельне пюре, котлетка, чайок з лимоном і хлібушек. Якщо пільговій категорії на обід держава виділяє конкретну суму грошей, то на страви, які дітлахи можуть придбати за власні кошти, кожна школа встановлює свою ціну.
Звичайно, існує постанова Кабінету міністрів номер 1591 про організацію харчування, гарячого харчування у навчальних закладів, де прописані всі натуральні норми. Хочу зазначити, що грошові норми не відповідають сьогодні натуральним нормам, але дитина все ж таки має можливість пообідати, поповнити свої фізичні сили задля того, щоб здійснювати розумову діяльність. Частина депутатів міськвиконкому включилась у вирішення даного питання. Дехто з народних обранців пропонують залучити депутатські гроші для фінансування харчування дітей, котрі навчаються у молодших класах. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Переплутали місяць. Мешканка Баштанки Інна Шепетовська судитиметься з місцевим РАКСом. Через помилку у свідоцтві про народження жінка не визнає пропускну дату у паспорті. На що сподівається позивачка, дивіться далі у сюжеті. Свій день народження Інна Шепетковська разом з братом-близнюком ось вже 57 років відзначає 20 червня. Звідки взявся місяць липень, в її офіційних документах нема віри. Брат з народженням 20 червня народився з такою датою, він помер. Іванова не визнає цього. Дивлячись на ці записи, завідувачка Баштанського ЗАГСу заявляє, що дітей, народжених 20 червня, не існує. Жінка припускає, помилилися співробітники РАЦУ. Та коли вона вказала на недоліки, реакція керівництва органу юстиції просто її шокувала. Перечеркнула місяць іюнь, виправила на місяць іюль і заявила, ти в липні народилася. Це свідоцтво я називаю як злочин. Аби довести свою правду, що дійсно народилася 20 червня, жінка звернулася до районного суду. На підтвердження своїх слів показує оригінал будинкової книги тих часів та завірені копії шкільного журналу. Втім, баштанська Феміда була не на боці позивачки та помилку з боку РАЦУ не вбачають. Інна Шепетковська з таким рішенням не згодна та подала апеляцію. Колегія суду ухвалила задовольнити скаргу позивачки частково. Рішення Баштанського районного суду Миколаївської області про виправлення писки скасувати та постановити ухвалу. Закрити провадження у справі про встановлення факту, що має юридичне значення – дати народження. Тепер вже у Баштанці разом з юристами жінка буде наполягати на виправленні дати народження та заміні документів. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на хабарі затримали керівника управління Миколаїврибохорони, який є депутатом обласної ради. Про це повідомили у прес-центрі Служби безпеки України. Посадовець вимагав гроші від місцевих рибалок і закривав очі на незаконний вилов риби. За попередніми оцінками правоохоронців, таким чином щомісяця чиновник отримував близько 100 тисяч гривень. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали порушника при отриманні чергового хабаря у розмірі 6 тисяч гривень. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії для встановлення інших фактів отримання хабарів одним з керівників рибохорони. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков, коментуючи цю ситуацію, зазначив, що боротьба з корупцією – першочергове завдання, і такі особи мають бути покарані. І до інших тем. Прибрати несанкціоноване звалище сміття поблизу Матвіївського лісу змусили активісти місцевого підприємця. Чому він цього не стало чистіше, дізнавалися наші кореспонденти. Сергій Савченко разом з товаришами вже протягом року борються за чистоту Матвіївського лісу. В ході останнього рейду виявили нове звалище. Незабаром вдалося встановити того, хто привіз сміття. Ним виявився підприємець з Нової Одеси. Звісно, це не нормально, це дике, але чоловік, він признався свою вину і звинення він не знав. Порушник приніс вибачення та за власні кошти винайняв 3 вантажівки, аби очистити територію. Допомогли також представники цивільного корпусу «Азов». Решили откликнуться, потому что проблема с мусором, вот с тем, что люди просто выкидывают, не хранят природу нашу, на самом деле есть. Утім, ліквідоване звалище не змінило загальної картини. Поблизу Матвіївки розташовано 4 дачних кооперативи. Жоден з них не уклав договір на вивіз сміття. Видиш, коли пластикові бутилки, бутилки з-під пива і якісь непонятний будівельний мусор навіть. І, розумієте, відчуття, що люди
люди не понимают. Многие хотели бы иметь себе такую красоту возле города, да, а мы не можем зберечь то, что у нас есть. Після звернення до губернатора з проханням вплинути на дачників, активістам відповів сільський голова. Запевнив, роз'яснювальну роботу з головами садових товариств провів. Якщо ж ті не налагодять вивіз сміття, запропонував звернутися до суду. Вас удовлетворяє такий ответ? У нас нет, поэтому мы боремся дальше, на этом не остановимся. В следующий раз мы сейчас приедем, уберем свалку, в следующий раз мы эту свалку переместим под ОГА. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку з'явився новий мешканець. Це косуля, яку збив на дорозі невідомий і лишив помирати. ДТП за участі тварини сталося в районі міста Первомайська. Її помітив одесит, котрий проїжджав повз. Чоловік не лишив пораненого звіра на дорозі, а привіз до зоосаду і передав до рук спеціалістів. Побачивши, що косуля дихає, чоловік зупинив автомобіль, забрав тварину і привіз її до Миколаївського зоопарку. Ветеринар, який оглядав самця, підтвердив, його збили машиною. Звіру добряче дісталося. Він отримав сильний удар в область грудної клітини, у нього набряк легенів. Тварині знадобиться тривале лікування, а поки її помістили у теплий вольєр, нагодували і обробили рани. Поки не видужає, знаходитиметься під наглядом фахівців. На Миколаївщині косулі мешкають в заплавах Південного Буга, де підгодовуються травою, корою дерев, мохом та шайниками. У зимовий час вони мігрують на пасовищах у менш засніжені райони. Причому пересуваються в основному ночами, через що й потрапляють під колеса неуважних водіїв. Питається, животне немного є, как бы, то есть каждый день ми контролюємо його состояние, то есть всю эту ситуацию. Ну, прогнозов ми зараз поки каких-то не делаем особих, то есть просто моніторинг состояния животного каждодневное. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня.